Привіт ще раз всім. Я так, напевно, трошки іронічно зараз трошки про нашу тему поговорю, тому що цей такий Holy War, цей аналог з Digital, це, ну, мені здається, насправді, це така умовна війна, насправді немає, є просто різні методи використання і одного, і другого. І, ну, точно нема нічого, що краще. Тобто є певні нюанси, де круто використовувати диджитал. Я думаю, ми пізніше про це поговоримо. Та? Є варіанти, де ясно, що аналог рулить. І, що стосується мене, я використовую Ableton, але я також використовую, ну, багато різних аналогових девайсів. От, і, ну, не знаю, можливо, якісь запитання будуть, тому що, і знову ж таки, це стосується мій вибір сетапу, стосується відповідно до музики, яку я граю, якщо це є лайв-сет, тоді я використовую Ableton просто як віртуальний такий мікшер, в який я заводжу всі, знову ж таки, аналогові інструменти, і плюс там віртуальні, напевно, якісь плагіни. Якщо мова йде про роботу над якимось там треком, наприклад, семплінг мені дуже подобається в самому Ableton, тобто Simpler. Sampler – це такі дуже круті інструменти. І якраз ми з Іллею спілкувались, він мені порадив купити Electron Digitact. І, власне, ну, з свого досвіду, напевно, теж розповім, наскільки одне впливає на інше. Тобто, там цей, хто знайомий взагалі з Ableton, напевно, я просто не знаю, яка аудиторія в нас сьогодні. Там плюс-мінус, хто працює в Абліку, хто знає, як виглядає Simpler. Плюс-мінуси, та в чат, щоб було видно теж хлопцям. Так, просто, наскільки детально говорити, наскільки ні. Окей, ну, тобто, вже бачу плюси. Тобто, ну, що таке Simpler, ви знаєте, і, напевно, ну, він з'явився з версії 9.5. Якась схожа така штука з'явилась нещодавно в Logic'у, Simpler вони оновили і так далі. Ну, тобто, це дуже зручно користуватись, особливо цей. А, давайте я зашерю. Так. Ви бачите, та, напевно, Ableton зараз. Бачите чи ні? Альона, ти мені тут будеш говорити, так? Так. Напевно. Є. Окей. Тобто, мені дуже подобався цей. Так, зараз. Створю міді-доріжку. Мені дуже подобався цей його slice mode. Завдяки якому, ну, коли там працюєш з якимись семплами. Когда он появился? 9.5. Ну, это какой год где-то? О, это хорошее запитание. Ну, мне кажется, 3-4 роки тому точно. Ну, короче, в Октотреке 10 лет назад уже был. Угу. Так, ну, але так, як я починав цього, так, і, ну, я не договорив, але ти вже рвешся в бой. Це добре. Я просто для себе заметив. Да. Ну, є якісь там. Я завжди, от, допустимо, цей бас люблю. І якщо ми його розіб'ємо на слайси, да, тобто ми можемо використовувати різні шматочки цього лупу. Ми можемо таким чином, ну, награти там будь-яку партію з будь-якого там, ну, не тільки лупу, а з якихось засимплюваних вінільних штук. Потім, коли я купив Electron, знову ж таки, з подачі Ілі, я дуже тішився цьому девайсу. О, до речі, давайте ми можемо його, так, як би його підключити зараз. І я почав там експериментувати з різними штуками. І це дійсно такий, типу, кайф, коли ти маєш аналогову машинку. Ти зовсім інакше. Ну, тобто, я до чого вів, що цей Simpler,
Він існував, ну, дуже багато років, і я ним користувався і так далі. Але тільки наявність в мене аналогового девайса розкрила якусь там, ну, креативність в плані створення музики. І коли ти, ну, реально фізично тримаєш цей степ-секвенсор, ти маєш там всі ці лупи, воно якось зовсім інакше працюється. Але, знову ж таки, я кайфував якийсь там час, напевно, що місяць-два. Потім я побачив одразу, пам'ятаєш, Ілля, я тебе питав, що там нема тайм-стретчингу. Ну, в цій версії, да? Потім я тоді, ага, я побачив обмеження цього девайсу. Потім я експортував це все в Ableton і вже почав, ну, тобто, завжди в мене якось так на стиці різних штук працює. Тобто, мені здається, найголовніше, ну, для вас, взагалі, для кожного з нас таке номер один запитання, це що нас інспірує, звідки ми черпаємо ідеї. Тому що, ну, сам аналоговий девайс мене дуже змотивував до якихось там креативних ідей, які я, допустимо, в симплері не міг реалізувати. Чомусь, ну, поняття немає. Хоча всі технічні можливості до цього є. Але як тільки я зіштовхнувся з певним обмеженням, знову ж таки, в цьому аналогу, те, про що Ілля говорить, що є там цей октатрек і, ну, більші, дорожчі девайси, да, які все це мають, тобто не мають тих обмежень, так? Ну, але в мене, на жаль, цих інструментів немає. І, ну, я почав використовувати там digital платформи, ну, тобто редактори. І, як на мене, це дуже класний такий симбіоз. Воно дуже класно працює одне з одним. І в цьому дуже багато теж креативності. Ну, а найтаку важливу штуку, напевно, яку я скажу про, ну, типу, до versus аналог, це є те, що, ну, в продакшені завжди всі, як, в якому би стилі ми не працювали, ну, всі використовують якийсь DAW, так? Тобто будь-який трек, він має бути, навіть якщо ви його зробите на аналогу, він все одно має бути зведений, відмастерений на диджитал якійсь платформі. Тому так чи інакше, ну, це не зовсім таке. Ну, це почти, да, є, ну, давай, аналогові консолі, але, в общем, да. Ну, тобто, в більшості випадків люди по-любому пользуються якоюсь DAW-ом. Так, тобто навіть якщо ми говоримо про, там, не знаю, Ханса Цімера і там його оркестрову музику, все одно це все, і знову ж таки, я там дивився, як він працює. Це те, що дав нам DAW, да, будь-який DAW, вони дають нам можливість, ну, більш доступності до якихось інструментів, які ми не маємо. Допустимо, той самий Цімер, замість того, щоб юзати там живих музикантів і оркестр, він використовує якісь там контактівські бібліотеки з струнними інструментами, з якимись оркестровими, просто для того, щоб зафіксувати ідею, просто для того, щоб там почути цей тембр. Потім ясно, що розписуючи аранжування це на ноти, потім музиканти наживо це все грають, і воно звучить, ну, якісно, класно, інакше. Але, ну, в захист, напевно, ну, редакторів музичних, я скажу, що в першу чергу це доступність. В першу чергу доступність того, що, ну, певні люди не мають просто фінансової можливості, та, витрачати або купляти модулярні системи за там 4-5 тисяч євро, як мінімум, так? Купляти якісь інші девайси. З недоліків DAW це, напевно, що, ну, ми можемо пізніше про це ще детальніше поговорити, але як я бачу, по, знову ж таки, по своїм студентам і там по моєму власному розумінню, це є трошки незручний інтерфейс, і, ну, ми можемо торкнутися і теми синтезу, і ми можемо торкнутися теми аудіоефектів, наприклад. Це є незрозумілий інтерфейс. Ми не бачимо, як працюють ці девайси. Тобто вони віртуально зроблені таким чином, ну, та, там, той самий оператор в Ableton. Та ти не розумієш, що це таке. Ти не бачиш цієї маршрутизації, яку ми бачимо, ну, як правило, в більшості аналогових девайсах. Так само там якісь аудіоефекти, там
ми бачимо там якісь там ревербератори, допустимо, Spring Reverb або Plate Reverb, але ми не розуміємо, ну, що це за пристрої. Без вивчення історії аналогу ми не можемо зрозуміти, ну, насправді, диджитал. Тому це все дуже так, як на мене, пов'язано. І шанувати треба і одне, і інше. Супер. Я спробую підсумувати трохи те, що ти сказав. Тобто сказав, з одного боку, те, що можливість софту, вона відкрила можливість створювати музику багатьом людям, набагато більшій кількості людей, ніж могли це робити до того, через свою доступність. З іншого боку, я бачу теж в чаті, пишуть, що занадто багато можливостей, і можливо, якщо ти не розумієш природи цього звуку, то тобі теж складніше з цим працювати, мати забагато можливостей теж може бути складно. Я бачу, Святослав коментує, що діджитак це цифровий дівайс. Ну, давайте просто девайс, будем использовать железные устройства, ну, железный девайс и программный, да, а аналог — это все-таки аналог. Окей, так, домовилась. І ще було питання, яке нам приходили, коли люди реєструвались. Я і Міша, і Ілля вам скажу, тобто, можливо, ви можете там в процесі розмови далі на це питання теж відповісти. Люди, поки реєструвались, також деякі нас питали, яка є, якщо працювати в софті, яка є альтернатива Ableton, чи є якісь інші програми, в яких ви працюєте, якщо людина... з яких, тобто, і які ви можете порекомендувати, які, можливо, дешевші, чи, можливо, офіційно безкоштовні, чи просто якісь інші альтернативи, які також є альтернативами, якщо хочеться працювати в чомусь. Надо все пробувати. Ну, саме тільки пробувати. Офіційно безкоштовним, ну, наскільки мені відомо, є Reaper, да, який можна просто завантажити і його використовувати. Ну, там, по-моєму, лайт-версія. Можливо, є якісь обмеження, я, на жаль, не знаю. Тобто Logic, Cubase, ну, от, знову ж таки, от, якщо ви бачили, як Дорн створює свій трек, там він нещодавно робив лайв, він в Cubase працює. Є люди, які працюють в Ableton, є люди, які працюють в Logic, але там, знову ж таки, Logic обов'язково має бути Mac. Є люди, які працюють в Pro Tools. Pro Tools використовується, як правило, на студіях. Тобто це такий студійний еталон звучання. Та Ableton, як правило, використовують люди, які хочуть грати і лайв, можуть поєднувати і продакшн, і гру лайв. Ну, це єдиний, як на мене, софт. Ну, є ще Bitwig Studio, але я особисто не працював з нею для лайву, але Ableton, як на мене, єдиний софт, ну, з можливістю грати лайв, не тільки створювати ту музику. Так, напевно, з Ільєю, так, поспілкуємося поки що. Так, я якраз хотіла передати слово Ільї. Так. Можеш вопрос повторити? Я вже просто сказав. Так, так. А я у нас питання почалося в тому, просто розказати, в якому ти методі працюєш, як ти тоді створюєш музику, як ти тоді збираєш свої модулі, як ти збираєш, тобто, який метод у тебе, якщо Міша каже, що він більше працює через софт, але теж в поєднанні. Твоя історія. Да. Ну, у меня все сложно с компьютером, то есть я за ним работаю все время, потому что программист, а поэтому я стараюсь как можно больше времени проводить вне экрана. Ну и плюс все-таки крутить мышкой или даже с контроллером, это все равно не то ощущение. То есть когда ты взаимодействуешь с реальной железякой, которую кто-то продумал так, чтобы с ней было удобно взаимодействовать руками, ну, это как бы начинает тебя накручивать, скажем так. Потом сам процесс, ну, то есть цифровых девайсов, я считаю, должно быть пропорционально по большей части. Ну, то есть цифровое устройство позволяет сэкономить место и выдает достаточно, ну, большой результат, да, а аналоговое, оно ведет себя как органичней, и, соответственно, ну, по этой причине, мне кажется, это должно быть обязательно какой-то баланс, потому что, допустим, по поводу DAW, смысл в первую очередь, мне кажется, в мобильности. То есть то, что можно нотик под мышку кинул, там, взял пару устройств с собой и там, полетел на зимовку куда-нибудь в Таиланд и спокойно продолжаешь заниматься. А если у тебя вся там, все звукозаписывающая студия, там шикарный SSL, там, микс-консоли и все такое, но ты это никогда не заберешь с собой. То есть ты
сразу же автоматом привязываешь свое творчество к какому-то конкретному месту. Вот. Ну, это как мне кажется. Вот. Ну, музыку я поэтому всегда, то есть я стартую обычно либо с сэмпла какого-то, либо у меня вот дигитон есть, у него очень такое вариативное звучание. То есть я ищу какую-то основу и потом уже развиваю. Да, то есть аналог у меня по большей части это какая-то такая прогрессивная, ну то есть либо очень мутирующее звучание у него, потому что там, то есть ты сам выбираешь, как сигналу идти, как ему меняться, ты можешь там придумать, а что если и так далее. Вот, а такие, ну там тот же дигитон, он все равно, то есть он ограничен возможности, допустим, модуляции. То есть ты не можешь звук менять так, как тебе хочется. Ты не можешь там выпустить через один фильтр, потом подумаешь, что так, у этого характер неподходящий, я его отправлю вот сюда, а что если я буду там модулировать его резонанс или котов? Ну, то есть это уже такие... Ну, смысл, в общем, в гибкости. Это что касается модуляра. А что касается именно железных устройств, уже готовых, да, то это тоже не особо имеет значение, цифровое оно или аналоговое. Но, допустим, у Роланда есть достаточно интересные и дорогие цифровые девайсы. Они имитируют не... Ну, то есть они алгоритмами имитируют схему, и поэтому у них звучание достаточно приближенное, получается, к аналогу. И, ну, то есть обладают вполне качественным звуком за свои деньги. А можеш показати їх, можливо, чи сказати, які саме? Ну, це у Роланда, це бутик, це ТБ-03, ТР-09, клон 909. Ну, тобто, він звучить достатньо по-настоящему. З другої сторони, я вважаю, що сильно возвращаться вот к тем істокам той класики, ну, то есть, если тебе уж сильно хочется, то можно. Но есть смысл купить там аналог Ритм или Джомакс какой-нибудь, они просто по функционалу обходят. То есть, когда есть база, уже можно там как-то извращаться. Слухай, а я тобі тоді попрошу, тому що я зараз бачу, що є вже питання в чаті. Можливо, ти можеш теж в чат скинути ті моделі, які ти ну, для себе вважаєш, що їх цікаво було б там придбати, чи на них звернути увагу, те, щоб люди також на це звернули увагу. І, можливо, я б задала тобі теж питання від себе. Тобто, який перший модуль ти зібрав, як у тебе це почалось? І що ти порадив починати тим людям, які ще не починали, але хотіли б зараз почати спробувати? З чого їм почати, з якого боку їм підступитися до цього? С модуляром сложновато, мне кажется, начинать. И я начинал с FL Studio еще, наверное, в 2004 или 2003 году. Вот. Но потом в определенный момент, ну, то есть, когда я уже начал работать, я понял, что ну, я не могу находиться круглые сутки за компьютером. Ну, я не могу смотреть дисплей. Вот. А потом... Да. Вот. А потом я первый купил себе Волку. Я сам из Крыма, я уехал в Белград и проходил мимо музыкального магазина. Меня периодически туда дотягивало. Купил себе Волку Кис. И она со мной еще долго проездила. Вот. Пока я не приехал сюда, во Львов. И не начал потихоньку. Я вначале прикупил себе еще одну Волку. Потом купил Дигитакт. Понял, что мне больше Волки не нужны. Потом дигитон купил. В общем, оно все время меняется. Я не могу сказать, что есть какой-то модуль. Ну, то есть модуля точно нет. Есть группа модулей. Но это, опять же, это для того, чтобы модуляр начинать собирать, есть база. Да? О базе стоит почитать в интернете. То есть она очень разная. И, ну, то есть базовые, маленькие, да, то есть эти модули, да, они выполняют какую-то конкретную функцию. Иногда парочку. Это никогда не бывает так, что ты купил модуль и у тебя, ну, то есть Synth Voice модуль. Можно вот первое, с чего взять, начать, если хочется там аналогового звучания, Maza 32. Или там есть аналоги, есть Make Noise or Cost. Но, опять же, это полумодульный синтезатор. Если хочется именно модуляра, я бы не советовал. Потому что у меня была проблема с переходом от
классического, да, там, уже стендалон синтеза к модулярному, когда на самом деле у тебя столько возможностей, а ты все так же по стандарту осциллятор, фильтр, фильтр, усилитель, огибайкой управляешь, все как бы, ну, все обычно. И поэтому очень, очень сложно было начать перестраиваться. И все еще перестраивались. Вот. Модули, если есть опыт пайки, появится все в два счета. Там продаются китами, то есть полный набор, тебе просто взять паяльник за, не знаю, за 300 гривен. И, ну, то есть можно напаять себе вполне базу. Но это если есть желание и понимание того процесса. Ну, то есть тоже всю информацию можно найти, все, все можно спросить. А де б ти порадив шукати інформацію? Теж, можливо, ти знаєш? Ну, я ищу всегда на американських сайтах. Ну, по DIY вообще, не только по модуляру, там, в принципе, по синтезаторам, по ремонтам, по проблемам с синтезаторами. Есть MAF, Wiggler. Сейчас я найду ссылочку. Супер. Я зараз пошукаю теж ці... лінки. Я зараз зверну увагу на те, що там в чаті відбувається, бо там є... Ага. А, давай тоді. А, вже є. Відкриваю цей сайт. Ілля, як ти думаєш, тим людям, які не вміють паяти, чи їм є шанс почати щось робити? Це дуже, ну, взагалі, дуже легко навчитися. Угу. Особенно если поискать кого-то среди знакомых. Как я осознал, что из примерно 3 моих знакомых когда-то паяли, я не имею представления. Ну, то есть пугаться что-то делать своими руками не стоит. Но это нужно просто понять, хочется или нет. Просто мне вот это очень интересно. Меня интересует не только, ну, музыка, а и сам процесс создания звука, и то, как он рождается, откуда он берется. То есть с гитарой все просто. Струну натянул, она дребезжит, мы все слышим, все танцуют. А здесь все как бы скрыто, ну, под корпусом, поэтому, ну, то есть меня вот эта тема тоже очень интересует. То есть техническая часть. Поэтому мне это в удовольствие, да, там посидеть, погорбиться над платой, впаивать там компоненты. Если не хочется, ну, есть, в принципе, да, там ряд дешевых девайсов. Там Behringer сейчас начали производить. Все их там хаят, не любят. Я в том числе, но, опять же, это субъективно. Можете ж закинути лінк, сказати потім, чому ти їх не любиш. Тут не поки... хочу. Ні? Ладно, зараз. Ну, ну, сайт, я думаю, всі знають фірму Behringer. А хай, хай буде. Все, ну, я маю в виду, що всі знають, хто інтересується вообще устройствами, всі мають представлення о том, хто це. І о том, чиї клони вони роблять. Вот. Ну, і якщо хочете, я можу скинути. Ну, я маю в виду, якщо хтось напише, я скину. Окей. І у нас тут ще є паралельно в чаті, ну, не дискусія, було питання про те, яку версію Ableton купувати, там, фул, не фул, кількість версій. Тут було вже трошки відповідь. Може, ти ще, Міша, прокоментуєш, бо ти багато дуже користуєшся цією програмою. Там, в принципі, дуже, дуже правильно все написано в цьому. В чаті там відповіли, та я от просто ще зайдемо на сайт, та є лайв, тут все є розписано. Інтро, стандарт, сьют, тобто інтро це є тільки обмеження 16 треків або аудіо, або міді, 8 сцен, 2 send-return треки. Ну, тобто є певні обмеження по інтерфейсу. І плюс там менше йде якихось там звуків. Стандарт версія вже більше, да. І от сьют версія, в принципі, це full pack. Там 70 гігабайт різних звучків буде, всі інструменти, всі аудіоефекти і так далі.
І плюс хтось дуже теж правильно написав стосовно пуша, що якщо вже купляти Ableton, купляти його з пушем, і дійсно в нас можна сьют-версію отримати просто, ну, як безкоштовно за девайс. Окей, Ілля, якщо ти щось хочеш доповнити. А, ні, ти все сказав. А от по поводу моніторів, це взагалі тільки індивідуально, а якщо дешевий, то покупай любий, на який гроші вистачає. Вообще, самое главное, это помещение. Вот у меня звонкое помещение, и мне все равно, какие мониторы ставить. Квартира не моя, я ничего здесь поклеить не могу на стены. Вот. Поэтому, то есть, если есть возможность обработать помещение, то нужно вначале обработать помещение, взять какие-нибудь дешевые бэушные мониторы, а потом просто апгрейдиться, чем купить какие-нибудь там Адамы, к примеру. Ну и в общем, хорошие мониторы и слушать в звонком помещении или там, где бас заваливается. Ну, то есть, лучше, наверное, даже в наушниках посидеть и посводить. Есть Sonar Works, прикольная плекуха, вот, которая подстроит АЧХ. Ну, для наушников там просто есть возможность выбора, а так нужен микрофон. Вот. Міша, що ти скажеш з приводу моніторів? І потім у мене буде питання, і також вас ще раз закликаю задавати питання, бо ну, куди ми зараз зайдемо в цій розмові, буде залежати від вас також, якщо у вас є питання. Так. Так. Я є чи ні? Зник? Так, тепер є. Все. Я просто на мобільний інтернет переключився, щось у мене інтернет пропадав. Я прослухав все, що Ілля говорив, в мене якісь глюки були з інтернетом. Я чув про Sonar Works і теж просто, можливо, розкажу з власного досвіду. Там я теж рекомендую цю утилітку, напевно, що для багатьох. Тобто, ну, от вона виглядає таким чином. Ілля, сорі, я прослухав, бо через інтернет. Ти розповідав, да, про неї? Чи ні? Так, не чую вас нікого. Ілля, у тебе мікрофон виключений, включай. Ага, я не сразу догадався. Угу. Я не розказував про. Ну, я, тобто, я упомянув її, але не розказував. Ага, ну тобто, це про важливість приміщення, та це правда. Behringer я просто ненавиджу, тому що це, ну, не знаю. Я 2 роки працював на компанію, яка є дистриб'ютором офіційним Behringer в Україну. Я знаю, яке це лайно. Тому ні. Ну, але це суб'єктивна моя думка. Кажуть, що в них є дуже хороші ці зараз модулярні штуки і так далі. Ну, я особисто ніколи не брав. Що робить Sonar Works? Вона, ну, тобто є профіль для навушників, навіть у ці 990, і профіль моніторів. Якщо ви бачите, ці каркашки мої в моєму приміщенні виглядають не дуже прикольно. Тобто це похибка, да, яку ці монітори дають в моєму приміщенні. І, по суті, ця програма, якщо ми її вішаємо на Master Channel, вона ну, компенсує ці буст якихось там частот або навпаки там провал. І тому, напевно, що дійсно важливіше за монітори просто ще заміряти простір і, ну, користуватись теж студійними наушниками, хоча, бачите, навіть студійні вуха, вони теж не ідеальні. Ну, нету ідеальних, в принципі. Так, да, нема ідеальних, це правда. Тобто, є просто одні, які краще працюють там в середньому діапазоні, а другі працюють в нижній середині. І це, опять же, все дуже індивідуально. Вот. А лінійність, ну, вона, в принципі, мало достижима. Ну, тобто, там є, я не помню вже, вот, не буду говорити. Вот. Ну, це точно. Я не зовсім зрозумів питання, а чи ха-моніторів в моніторних вухах? Та, там це там 2 заміри було. Одне моніторне, АЧХ КРК моніторів і АЧХ самих навушників.
Тобто це два профіля створено в цій програмі, і вони дають, типу, ну, різницю. Найбільше, я не знаю, що така дуже проста річ, коли там ми говоримо теж про зведення, це теж завжди кажу, яка різниця, ну, там, зводити в моніторах або зводити в навушниках. В першу чергу, це коли ми зводимо в навушниках, в нас лівий канал потрапляє в ліве вухо, а правий канал в праве вухо. А коли ми заводимо в моніторах, то правий канал ми чуємо і правим, і лівим вухом. Тобто, ну, це просто як акустичні такі штуки, і тому зводити, напевно, що варто і в тому, і в тому. І, ну, я особисто люблю відкриті навушники, тому що я, ну, можу зробити якісь там такі штуки і послухати. Ну, це про place, та, це, напевно, одне з таких важливих запитань, як підготувати там своє приміщення. Имитацию как бы попадания сигнала в два, ну, в одно ухо из, как бы, с двух сторон, такую можно сделать. Но есть еще другая проблема. Это наложение, когда особенно низкие частоты сталкиваются перед нами, и они начинают, то есть, в противофазу попадать, допустим, и у тебя нарушается громкость в стерео. То есть какие-то инструменты начинают проседать, и в этом есть проблема. То есть это основная причина, почему в итоге все равно надо будет мастерить, там, сводить на мониторах. А наушники я использую Sennheiser HD600 Hi-Fi. Очень детальные. Мне очень важна детализация звучания. Ну, это если записывать. Так я вообще записывал на телефон, то, что в Instagram у меня этот... Айрик, поэтому там не нужны такие наушники. Як завжди, буду вдячна, якщо ти закинеш лінк, бо я теж така, знаєш, у мене щось ти сказав, модель, раз, і я її вже забула. Якщо воно в чаті, ми потім чат всім надішлемо, буде прикольно, бо потім пам'ятаєш якісь Sennheiser'а, які саме не пам'ятаються. І тут питання від Сергія. Може, Ілля, може, ти, Міша, скажеш. Тобто, ну, якщо хочеться почати з тим робити, то ти на самому початку цього, що ти хочеш погратися синтезом звуку, о, клас, дякую, Настя, з чого починати, та ще раз, тим, хто ще з цим не працював? Ілля, по синтезу, ти чи я? Можете обидва спробувати з різних боків. С синтезом нужно разбираться с азов, да, а какие азы, ну, то есть с компоновки, в моем понимании. То есть здесь, когда разбираешься, здесь больше не про музыку, а про легкость взаимодействия, потому что когда нету легкости, нету вдохновения, как по мне. То есть я не, ну, вот если взять совсем новое устройство, я там купил, допустим, Эктотрек, он мне нравится внешне. Мне хочется на нем там играть, но я абсолютно не понимаю, как там сделать слайсы, как их потом использовать. И это убивает все желание. Поэтому я считаю, что нужно обязательно читать мануал каждому устройству. Даже если ты чувствуешь, что ты прям его очень легко освоишь, а в мануалах часто бывает то, что ты даже себе не представлял. Но иногда и не бывает, вот как с электронами. Они потому что часто выпускают, допустим, апдейты и мануал, может быть, уже там 4 версии назад вышедшие. И, соответственно, ну, то есть нужно искать информацию. Ну, я від себе додам, напевно, що, ну, якщо мова йде про, ну, Сергій, ти, напевно, в курсі, та, але, можливо, хтось інший не знає, стосовно синтезу і софта, то є чудова програма VCV Rec, та, яку можна безкоштовно завантажити, і вже ми теж маємо її згадати, тому що... Основи модульного синтезу і взагалі синтезу ви можете, власне, досліджувати в ній. Є класний такий сайт Patch Storage, і тут можна знайти теж різні якісь вже готові пресети, які люди там зробили.
Не тільки для VCVREC, але для різних там платформ. Тут їх можна вибирати. От VCVREC, і люди безкоштовно шерять, діляться там патчами для VCV. Можливо, є якісь ще ресурси, я от цим користуюсь. Тобто це, ну, це однозначно. І Synthorial — це така штука, ну, це мені, до речі, Хейналі порекомендував, Олег Шпудейко, хто знає такого електронного музиканта. Це дуже прикольно. Я не знаю, ти, Ілля, юзав колись цей синт? Ні. Я вообще, ну, я VCVREC как-то посмотрел. Я смотрел его, когда выбирал, ну, интересовался от Mutable Instruments, то есть первым модулем. Вот, да, да. Да, да. В них то есть... Audible Instruments он и называется. Ну, тут... Ну, да. Но смысл в том, что он open source вообще во всем, да, и в железе, и в программном смысле. Там є певні модулі, які платні, але та, переважно це безкоштовно. Ну, а що таке Synthorial? Ви можете навіть демку, мені здається, на місяць скачати. Це найкращий спосіб, мені здається, теж, ну, зануритись в синтез. Тут немає значення, аналоговий синтез, там, типа, це трошки про інше. Тобто у вас є такий синт, ви ніби, це не VST плагін, це стендалон версія. І у вас тут є, типу, ну, як покроково ви проходите там челенджі, да? Спочатку цей синт не відкривається повністю, відкриваються якісь там його частинки, допустимо, осцилятор. І звучить якась хвиля. І ви маєте вгадати, що це там трикутник, чи синусоїда, чи щось інше. Потім додається фільтр. Потім, ну, і таким чином ви проходите ніби як квіз, да? Проходите... А далі. Потім ну, завдання складніші, з'являються інші осцилятори, з'являються envelop, фільтри, треба вгадати. Ну, тобто, сенс в тому, що звучить саунд, і ви його маєте відтворити за допомогою, ну, накрутити самостійно. Ви можете цей саунд слухати скільки завгодно, тобто він може вам там звучати. І таким чином ми розвиваємо свій слух теж. Який допоможе нам потім, які б ви синтезатори не використовували, аналогові, або там цифрові, або там диджитал, так, немає значення. Тобто наш слух тренується от таким чином. Потім якісь ефекти вмикаються. Раджу всім. Тобто є ще такі штуки стосовно еквалізації. Я колись, я не пам'ятаю вже сайт, я погуглю, можливо, я теж зараз закину тоді вам цей сайт. Ага, ти вже кинула, та? Але я кину самі. Я кинула Synthorial, а, ну, давай ще раз. Ага, і VCVREC, да, добре. Так, і VCVREC кинула, але так. Є ще така, якийсь сайт, я пам'ятаю, по еквалізації, тобто можна просто тренувати свої вуха, слухати, яка частота звучить, ти там теж маєш вгадати. Тут основне теж зрозуміти для себе, розставити пріоритети, тому що музика — це настільки величезна sound gym може бути. Зараз гляну. Ну, я вже скільки займаюся музикою, і от... Да, sound gym. Угу. Да, дякую. Це воно. Скільки я займаюся музикою, ну, скільки... Ти далі розумієш, що охопити все абсолютно неможливо. І є сенс просто розставити для себе пріоритети і рухатись в тому там керунку. Тому що люди, які займаються виключно синтезом, вони там копають в такі глибини. Люди, які займаються там, допустимо, джазовою імпровізацією, він, ну, і ви мусите, напевно, що зрозуміти, а, які у вас завдання, яку ви музику хочете створювати. Тому що певний стиль, певний напрямок завжди, ну, диктує, напевно, теж і сетап, і те, чим ви будете займатися. Якщо ви будете грати техно, то це одна історія. Якщо ви будете грати ambient, ну, це інша історія. Якщо ви хочете грати там, не знаю, джаз з всякими електронними девайсами, це третя історія. І відштовхуватись, мені здається, треба від цього. Тому що охопити все, ну, на хорошому рівні досить складно. Бластер, у тебе питання ще є? Чи у тебе, якщо є, то підключайся, запитуй його. Ага. Можеш просто сказати голосом.
Маю таке питання. Маю досвід в Ableton роботи достатній. Часто дивився на різні залізки. От, і що основне для себе помітив, це те, що хардварний сетап, він в якомусь плані стилеформуючий. Тобто є обмеження в заліза, і ти вже від цих обмежень відштовхуєшся, воно якось формує твій напрямок роботи, те, як ти використовуєш інструменти. А в Ableton, ну, скажімо так, поле можливостей дуже величезне з всіма VST-плагінами, і платними, і безплатними, і вбудованими. Тобто очі розбігаються, за що взятися, що робити і так далі. І дуже важко побудувати якийсь визначений чіткий workflow. От, і в мене питання, яке якраз стосується, напевно, вже конкретно написання музики, так, от, в випадку, якщо говорити про DAW різні, так, там Ableton той самий, як от знайти якийсь підходящий workflow і як взагалі, от, щоб, можливо, перенести досвід у цей стиле формуючої двіжухи з заліза от в Ableton, як це зробити? Я думаю, не качать плагинов всех подряд в первую очередь, а ограничиться тем, вот ты, ну, мне кажется, нужно прочувствовать, чего тебе хватит, допустим, вот там для баса или да, да, взял один плагин, просто вызубрил его полностью. Если понадобится, когда-то расширишь. Ну, то есть смысл на устройство, да, есть оно универсальное, это по сути как DAW, Octatrack, он и микшером может быть, он и сэмплером, и секвенсором, но со своими как бы вот ограничениями, да, которые рождают в принципе, ой, как, в общем, будет наше воображение. Вот, и я думаю, что, ну, то есть самое главное не пытаться, ну, скачать и посмотреть на каждый инструмент. То есть попробовать найти что-то, что будет удобно интерфейсом для тебя, что будет удобно, допустим, с MIDI-контроллера крутить и как бы сделать свой микросетап, с которым ты будешь просто чувствовать себя абсолютно свободно. Угу. Тобто, Ілля, ти пропонуєш протистояти цій спокусі, спробувати багато і краще спробувати менше. Угу. Я бачу, Міша підключив вже мікрофон. Лучше ізучить і бути хорошим з чим-то одним, чим питатися, я не знаю, щелкати пересети і потім через 2 години вставати, тому що у тебе вже пальці болять. Та я теж доєднаюсь до пропозиції, тому що це найкращий спосіб взагалі, ну, якось відновити свою креативність. У мене коли якийсь там тупняк був, я пам'ятаю, там рок 2 тому я взагалі не знав, що, як, ніби можливостей мільйон, робити я можу все, що завгодно, і мені нічого не хотілося робити. Я просто позносив все і залишив собі кілька інструментів. В першу чергу я зніс Omnisphere, тому що занадто багато можливостей. І звуків, і так далі. Я залишив елементарні кілька плагінів. А, і мені здається, почав більше семплами користуватись. Тобто, таке свідоме обмеження. Свідоме обмеження дасть свої результати. І ще, ну, з точки зору от музиканта, спробуйте до цього відноситись як, ну, дійсно музиканта. Якщо у вас є там, допустимо, спробуйте зібрати свій гурт. У вас є басист, у вас є, має бути барабанщик, ну, залежить, да, яка. Тобто, зробіть там, зрозумійте, з чим ви працюєте, там, допустимо, з барабанами. Це драм-рек, або якийсь там семплер, або степ-секвенсор якийсь там від Roland, там 808-909 є теж VST. Тобто, зрозумійте, хто виконуватиме цю функцію. Якщо це бас, то це є теж Roland SH-101, допустимо, синт прикольний. Або
якісь там аналогові девайси, якщо у вас є, що ви використаєте для там для арп, арпеджіо, секвенційних, допустим, звуків, або для педів, або для лідів. Продумайте і зробіть трек з 5-6 треків. Ніби у вас дійсно 5-6 інструментів. Тому що мені здається, проблеми починаються от тоді, коли ми дійсно не обмежені ну, в засобах, і тоді нам просто бракує ідей. Чомусь так воно працює. Ну, насправді, це, якщо з точки зору там подивитися, як працює креативність, це дуже ну, логічно в тому плані, що креативність часто виходить з обмежених ресурсів. Це один з законів креативності. І коли ці ресурси не обмежені, воно може працювати якраз ну, навпаки, якщо подивитися саме на цей на творчий процес, те, що ти казав, коли було забагато, було складно зорієнтуватися, коли є трошки порожнечі, є можливість, щоб народжувалися нові думки. Я зараз скинула про омнісферу, трошки коментик про те, що там в другій омнісфері 12 тисяч звуків, це те, що можливо навіть прослухати складно або неможливо одній людині, щоб зорієнтуватися в такій бібліотеці. Ну і взагалі я такий прихильник мінімалізму, я там дуже ціную, коли з мінімальних якихось засобів ми можемо створити, досягнути максимального ефекту. Це дуже цінується. І там якраз можна свою творчість, ну, я думаю, дуже багато з цим працюють. За назвами можна обирати, Настя пише, теж прикольний, прикольний інструмент. Так. І тут, знову ж таки, ми повертаємось постійно до питання, як сформувати цю першу мінімальну базу. Да? Бо якщо ти тільки починаєш, сформувати цю першу мінімальну базу, можливо, буде складно. Я теж ще раз закликаю вас писати там питання в чаті, або просто піднімати руку і голосом сказати, якщо там незручно писати чи довго пояснювати, просто підключитись, скажете голосом. Я зараз дивлюсь форму реєстрації, теж продивляюсь питання. І бачу, що було теж декілька питань по створенню техно. Я так розумію, що, можливо, в цій групі є люди, які, ну, власне, більше в цьому напрямку працюють. І, можливо, прокоментувати теж, ну, в цьому напрямку, тобто, який з методів є кращим саме для техномузики, з чого починати, як зібрати цей мінімальний сет. Бо ти, Міша, теж казав, тобто, ну, метод ми обираємо в залежності від того, що ми створюємо. Та? І ми тоді набираємо собі свій сетап. Тобто, якщо ти працюєш з техно, з чим ви обидва порадили радше, на щоб звернути увагу. А ви теж задавайте питання по інших стилях, тому що, якщо, можливо, вони є, я зараз орієнтуюсь, власне, по тому, що писали люди, які писали, коли реєструвалися. Ну, базовый сетап, я считаю, что это вообще очень, это, наверное, самое сложное, потому что базовый сетап, он не появляется даже через пару лет активных покупок, потому что ты, ну, особенно когда ты начинаешь с железа, то есть ты покупаешь просто то, что тебе нравится, потому что, ну, у тебя нет опыта. И посоветовать здесь тоже очень сложно, потому что каждый покупал, и в итоге он пришел к чему-то своему, и он будет, ну, если я буду говорить, что вот это классно, это значит, что вы, скорее всего, потратите деньги все равно зря, и все равно продадите там и что-то купите себе другое. Вот, мне кажется, нужно просто, ну, то есть, начать хоть с чего. Даже если вы хотите там с железками работать, то все равно стоит начать там с DAW, начать разбираться вот с тех программ, которые Миша скинул, и CV-REC, просто чтобы получить первое впечатление и понимание. Потому что у каждой железки, да, у них там есть ревьюверы у нас, и сейчас это достаточно просто, да, посмотреть, как она примерно звучит, но она звучит именно в их руках, и вот так вот, просто у них. Ты покупаешь, а у тебя совсем другая история. И ты думаешь, блин, а она вот тут неудобная, а вот здесь он не заметил, он мне про это не сказал. И, ну, то есть, там, по прошествии времени отдаешь ее. Есть железки, которые просто вот, ну, по деньгам мне там хватило на DigiTact, и я был так счастлив и доволен. А потом, ну, то есть, мне получилось Octatrack купить, и я понял, что мне не нужен еще один сэмплер, а мне, ну, то есть, там, ритм стало интересно, или... Ну, то есть какую-то драм-машину более, ну, то есть, которая заточена под барабан, а не, в принципе, там, one-shot sampler. Ну, то есть, мне кажется, что обязательно надо
пробовать и быть готовым к тому, что то, с чего ты начал, скорее всего, не окажется то, к чему ты в итоге придешь и что поймешь. Ну, це було б занадто нудно тоді. Ну, конечно, да. То есть в этом весь кайф, в принципе. Особенно, когда у тебя какой-то сетап собирается, и ты такой там сидишь пятый день, у тебя ничего не выходит, и думаешь, там, ну нафиг, продам это. Все, идешь, продаешь, покупаешь себе что-то другое, да, там и развлекаешься снова. Дякую. Міша, може тебе теж є щось прокоментувати, бо тут ще є підтримка в техно і мінімал техно, тобто люди, група збирається, яка працює в цьому напрямку, і плюс потім ще є конкретні питання про плагіни і де продавати непотрібне залізо. Але можна було спочатку. Я почитав про Acoustica Audio, я ніколи, на жаль, не використовував, не користувався цим софтом, тому нічого не можу сказати. А стосовно де продавати непотрібне залізо, крім OLX, є групи на Фейсбуці, музична барахолка. Я там оцей синт купив. Просто зранку. Ну, а для модулі є модуляр Way. У нас так. Да. Я що пропоную зробити? Просто, можливо, я от зроблю таку штуку швиденько. Знову ж таки, ми говорили про техно. Мені здається, тут ще штука в музичній якійсь, ну, в музичному трошки підході. Вам треба зрозуміти, що ну, розкласти музику на слої, на леєри. Та? Тобто в нас є бас, в нас є, там, допустимо, якийсь пед, ще щось. І ну, там, що стосується танцювальної музики, ваше завдання – створити якийсь грув. Воно має бути якось разом, качати і так далі. І стосовно аналогу хардверу, Ілля вже сказав, в Ableton це, ну, робиться дуже просто. Допустимо, ми можемо взяти, ну, от 909 драмрек, це, ну... Музикальна барахолка. Да. Це є звичайний семпли 909-го драм, тобто Роланда, да? Ми, ну, давайте спробуємо зараз за 3 секунди щось дуже швидко. Є, у нас є бас, звичайний бейслайн. Перше, що варто зробити, це одразу визначити тональність. Тут у нас, ну, мі. Інколи ми використовуємо тюнер для того, щоб зрозуміти, в якій тональності ми знаходимо, але інколи краще використовувати вуха. Тобто... Так, це мій. Окей, ми знаємо тональність, і далі ми можемо додати до цього басу. Які в техно використовують найпростіші штуки? Це є такі речі, ну, я часто це показую, степ-секвенсори. Допустимо, цей розер, і ми його можемо використати, це від Max for Life девайс. Ми його можемо використати разом з симплером. І що він може нам дати? Він дає такий, візьмемо рандомний абсолютно семпл. Давайте візьмемо, ну, якийсь тут інструмент. Ми знаємо, що мій. Хочеться якогось фанку тут зараз. Ну, от фіг я знаю, що з цим вийде. Так, давайте це трошки за низький звук зробимо. Знайдемо якусь гітарку. А от ці згори. Як бачите, ми тут музикою не займаємося, займаємося програмуванням. Можемо додати якісь
не знаю. Ще якусь перкусію. Ще одна вам причина, чому з Digital інколи небезпечно гратись. Він завис через те, що в мене поганий хаб, USB-хаб. Він час від часу вилітає, глючить і так далі. До речі, теж я ще не купив, але від Electron є хороший хаб для всіх міді-девайсів. І от, власне, зараз воно заглючило, ну, тому що він виключився і знову включився. Тобто ще раз. Зараз він чомусь пуш взагалі не реагує. А, ні. А хаб і вправду хорош. У мене ні разу проблем не було. Хаб і вправду хорош, ні разу проблем. А наскільки він каналів? Скажи, будь ласка, тому що мені... На 7. Ага, цього мені достатньо. О, вже є. Коротше, він щось рандомно зависає. Неважливо. Плюс для ну, це як якийсь basic groove, да? Плюс для цього, для таких штук дуже класно використовувати LFO від Ableton. Він є отут. Можна автоматизувати якісь параметри і робити. Ага, це не той LFO. От цей він. Автоматизувати будь-які ефекти або будь-які параметри. Там, допустимо, транзієнти цього семпла автоматизувати. Ну, будь-що ми можемо, да? І таким чином можемо, ну, там, з 4, 5, 6 інструментів побудувати дуже швидко якийсь там трек або якусь заготовку для нього. Тут найосновніше, мені здається, зрозуміти просто правила поведінки там того чи іншого стилю, що якщо там це техно, то там плюс-мінус пряма бочка, та, завжди. І, ну, слухати музику як референс. От. Це в першу чергу. Так, в першу чергу, так. Да.
ще степ-секвенсор від Max for Life, Денис питає. Ну от тоді цей, ще раз тоді повернемось. Так, де він є? Розер, він найбільш розповсюджений от для такого там плану музики. І я ще дуже люблю поліритми, тому я юзаю Polypin. І це такий степ-секвенсор, який можна використовувати для побудови якихось там поліритмів. Так. Так, сорі. Зараз. Це простіше його показати з якимось простим звуком. Зараз. Це Евклідов секвенсор, так? Да, тут два варіанти. Евклідова і класичної. Ну, Евклідова мені більше подобається. Угу. От, допустим. Так. Перший голос запускаємо. Запускаємо. Вибираємо ноту яку. Допустим, буде мій сі, а сі буде. Це прикольно на хай-хети, на різні такі. І плюс те, що я забув. Буде синхронізації, бо цей відрубився хаб, не бачить клока. Тобто, і ще цей ML185 прикольний, як секвенсор. Так, ще раз, щоб я в'їхав, бо я трошки від'їхав. Тобто, сам лайв-виступ, мені здається, завдання, ну, просто дійсно його максимально підготувати, зрозуміти, що є якісь елементи виступу, які ти контролювати не будеш. Є якісь, ну, тому що, ну, заграти на всьому одразу одночасно неможливо. Тобто, подивіться, ну, допустимо, таких чуваків, як, ну, мені подобається Мінілок, хто знає. Це такі артисти, які лайв виступають. Зараз можемо їх навіть знайти. І, власне, естетика. Хтось чув мені лок? Ніхто? Просто щоб я. Вони з Еблтоном теж дружать, робили різні відоси. І як на мене, це такий вдалий приклад поєднання лайв виступу і типа диджитал перформансу. Тому що вони виступають. В них дуже багато хардверу. Але вони абсолютно все заводять в Ableton в мікшер. І мені дуже подобається такий підхід. Тобто, якщо зараз ми прокрутимо, бачите, в них все. Мугер-фугери, якісь там Juno, клавіша SH-101. І в них Ableton використовується як мікшер, куди вони заводять і мають можливість одразу прописувати якісь там партії і так далі. Тобто, можна подивитись, глянути їх сетап. В інтернеті, про які вони розповідають. І нещодавно був цей івент Loop від Ableton. І цього я забув його звати. О, зараз. Себастьян Мюллер, вот.
Він розповідає про свій сетап, і навіть можна скачати приклад його лайфсету. Зараз я знайду це відео вам. Це loop event від Ableton. Він, ну, це був офлайн. І я теж часто дивлюсь такі штуки, тому що вони допомагають. От мені дуже зайшло, як він питання з пультом вирішив. Він Alan Hells Z1 є такий контролер. Він зараз, якщо в нас буде якийсь такий кадр, от. Раз, два, три, чотири, п'ять цих контролерів взяв. І він просто повністю контролює весь. Він комп'ютера навіть не касається. Та? Тобто Model 1 – це є пульт від Річі Ховтіна. В пуші він взагалі просто дограє якісь штучки, якісь аналогові ефекти, лупер босівський, якщо ви бачите, якісь міді-клавіатурки, і все, в принципі, в нього такий сетап. Тобто, але от це мене вразило. Тобто він, цей контролер біля 5000 гривень коштує, мені здається, але він, по суті, зробив такий сетап для себе, щоб, ну, бо найбільша проблема диджитал – це те, що, як Ілля каже, треба мишкою лазити в комп'ютер. От щоб взагалі не лазити в мишкою в комп'ютер, можна собі все дуже гарно замапити і, по суті, мати окрему еквалізацію, фільтр і волюм на кожний трек. І я думаю, для лайву вам раз, два, три, чотири, скільки тут, да, 20 треків абсолютно вистачить. От. Я, напевно, кину посилання, тому що тут можна завантажити знизу його лайфсет, і можна глянути, як він побудував його. Да, там. Кому-то нравится звук Берингера, кому-то не очень. Мне не нравится их вообще идеология и подход. То есть они вместо того, чтобы привносить что-то новенькое, они просто берут и воруют уже старое. Ну, как бы, есть спрос, вот вам предложение. И, ну, мне такой подход не нравится. В плане жира... Ну, странно, что у него нет. Я не слушал мини-лог. Ну, так, может быть, вкратце у Миши, когда заходил. В принципе... В мини-лозе нема жиру? Это кто сказал? Сергей? Ну, в басе, да. А. Ну, то есть, я не знаю, какой там осциллятор, но если Soul Core, то должно быть. В Mazda 32 вот у меня есть. Она, в принципе, лидовая такая, да. У нее один ост, и она, ну так, пробивная. Но для баса, не знаю, я... сложно судить, потому что у меня, по сути, из стендалон вещей вот только волки были. И волки, они достаточно веселые и забавные. Ну, то есть на одной волке ты точно там не напишешь, но... как способ разнообразить свое звучание, почему нет? Ну, то есть, если все упирается в деньги, а там дальше уже по нарастающей. Но для меня вот стал конечным на данный момент выходом это модуляр, потому что там есть осцилляторы, которые они вариативные, разнообразные, есть цифровой там вот Mutable Instruments, Плац называется, и он там прям у него 8 виртуал-аналоговых и там wavetable вариаций и 8 перкуссионно-шумовых. То есть я спаял себе маленькую версию, она вот такой ширины, сейчас попробую выкрутить. И то есть она занимает очень мало места, а... ну, то есть, а можно много чего из нее получить. Но с ней, вот как с любым цифровым устройством, как я заметил, и не только я, есть проблема укладывать их вместе с аналогом. Потому что аналог, он полнее. А это, ну, вот, а цифровое устройство, оно вот как бы, вот оно и вариативное, и интересное, но выбивается из общей вот этой вот насыщенности. Как будто отдельно звучит. Ну, поэтому, ну, большие трудности. Я себе специально купил
для Octatrack і Digiton Auto Machine Bomb називається. Это такая грелка. Там дисторшн, компрессор. Тоже могу скинуть линк. Но она, это уже, я считаю, что когда ты понимаешь, как хочешь раззадорить свой микс. Видно? Тут да. Получается вот это Digiton, Octatrack, Mazda 32 ну, и модуляр. Вот такая штука. То есть она маленькая. И когда я где-то застрею со своими остальными девайсами, ее можно включить и что-то попробовать иное сделать. Потому что, допустим, аддитивный синтез, ну, это очень сложно аналогово реализовать, очень много пространства занимает. Wavetable синтез, ну, это тоже как бы про цифру. Вот, и они как бы обладают своим характером, но для своих целей. То есть бас классно делать на каком-нибудь простом SoCore осцилляторе, который тебе просто в фильтр воткнул и все. Тут ще залежить, напевно, від роду діяльності, так? Тому що 100%. Для більшості з вас це хобі. І ви в музику йдете відпочивати. Та ви йдете переключати діяльність, ви йдете, ну тобто, після якогось там робочого дня, коли ви вже ну і так втомлені, ви йдете писати музику і чекаєте від себе якоїсь креативності. Це теж так не працює. Тобто, ви маєте бути ну заряджені з самого початку. Але те, про що написав Сергій, що ви робите звичку, це такий музичний підхід, тому що. Деяким людям здається, що створення музики це типу, ну там for fun і так далі. Це насправді ну, важка робота. І сідати, дисциплінувати себе і робити, коли тобі не хочеться робити, працювати над якимось елементами. Це тоді не про креативність. Тобто, ну, взагалі, створення музики це дуже багато різних елементів. Коли в тебе нема ну, ідей, працювати теж треба, але це вже не про креативність. Я про це кажу. Коли ти тоді можна попрацювати з іншими якимись елементами. Тобто не привносити в трек ідеї, а слухати, працювати з тембрами, там, займатися зведенням цього треку, і раптом з'являється якась нова ідея, і ти можеш там щось додати і так далі. Тобто музика – це дуже багато різних етапів, які можуть бути і паралельно зроблені, і допустимо, ну, окремо один від одного. І варто просто перемикатись з однієї діяльності в іншу. Музиканти, які ну, там, грають інструменталісти, да, називаємо їх так, вони ж там, 2 години займаються гамами, там, потім працюють над створенням, не знаю, над композицією. Потім в них робота в студії, потім в них там, допустимо, живий виступ десь в клубі. Тобто це абсолютно різні види діяльності музиканта. Та? І спробуйте, ну, тобто електронний музикант, електронне створення музики, це щось таке ну, нове в нас в країні, принаймні, ну, там, мені так здається. І просто, як на мене, треба прийняти якомога більше хороших звичок від ну, інструменталістів. Так, мені здається, це, ну, ніхто серйозно і не збирався говорити про якусь там війну, та? Тобто, просто ця ідея якась, ну, лунає в масах, і тому важливо було поговорити про те, що все має бути на своїх місцях. І, ага, можливо, таку штуку скажу, що мене відштовхнуло в свій час від якихось там покупок там хардверних, допустимо, девайсів. Якщо ви знаєте, там джазові музиканти дуже люблять Nord клавіші. І серед певних виробників є ну, якесь жлобство, тому що там, допустимо, інструмент цей коштує біля $3000, там стоїть карта, ну, а звук, там хороший Rodes або хороший мегабайт і так далі. І от в хардверному синті за 3 штуки баксів у вас є пам'яті на 500 або на терабайт, мені здається. Тобто, сорі, на гіг. На гіг. І це в голові не вкладається. Тобто, ну, тобто це копійки коштує,
Але це, знову ж таки, маркетингові якісь такі штуки, які роблять для того, щоб просто там, ну, там купляли якісь там інші карти пам'яті, всякі такі штуки і так далі. І мені здається, в свій час це перша причина була, яка людей так трошки відтягнула від ну, хардверних якихось штук до, і зробила ближче до диджиталу, власне, як, ну, якісь такі незрозуміла така цінова політика і так далі. А потім вже, мені здається, виробники різного там обладнання зрозуміли, що, ну, люди і так будуть працювати, просто використовувати інші технології, і тоді якось воно обернулося назад і стало знову ж таки доступнішим для людей. Ні, проблема вообще вся в об'ємах. То есть компании огромные, а объем продаж небольшой. И поэтому, ну то есть, к примеру, модульные, ну вот модули — это бутиковая всегда тема. То есть большинство модулей по себестоимости стоит примерно в 3 раза дешевле. Ну даже с учетом разработки, ну окей, 2. Но тем не менее. То есть вся проблема в том, что ну, ты произвел модуль, ты потратил на его разработку там 9 месяцев своей жизни, а после этого ну, ты продаешь там 300 штук, да, там, 300 экземпляров, там, 500. И как бы, ну то есть тебе нужно продолжать развиваться, а еще там есть у тебя дети, жена и так далее. Ну то есть это очень, ну про цену, да, это очень... такая сложная штука. А цифра, да, она позволяет, то есть, нанять команду, она пилит продукт, который стоит, опять же, посмотреть на Ableton, да, то есть, это ж ты не железо покупаешь, ты же покупаешь поддержку, условно, и то, что, ну, то есть, он обладает определенными качествами, то есть, то, что на него люди потратили время, но ты покупаешь его за 700, там, ну, сьют, да, за 700, сколько, 750, только потому что еще там, наверное, 1 000 000 человек купило его. То есть они вообще в нормальном плюсе, то есть у них все ок. С железом все сложнее. ВКонтакті, підписуйтесь теж, закликаю на сторінки Vedel School, дивіться, які у них стріми і курси також є, бо Міша зараз робить багато стрімів цікавих з музикантами на різні теми. І чекайте від нас, від іншої освіти з деталями, анонс музичної події нарешті після такого циклу освітніх подій. Хорошого вам вечора. Дякую за запрошення. Дякую вам, що прийшли. І ще встигнемо подивитись сьогодні на захід сонця. Він буде красивий. Чудово. Все. Все. Щасливо. Гарного вечора. Па-па. До зустрічі.